Напередодні Дня металургів ми весь час згадуємо про те, як в дитинстві дехто із нас познайомився з металургійними підприємствами. Ну, а той, хто своє життя пов'язав цілком із тим заводом, точно знає ім'я Рогачевського. Власне, хто це такий і, власне, чому йому було присвячено новий документальний фільм із серії документальних фільмів каналу ТВ5, нам сьогодні розкаже наша гостя Ксенія Нікітіна, яка є автором документального фільму «Легенди. Ісаак Рогачевський. Справа червоного директора». Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, насправді, «Червоний директор» звучить як якісь хроніки ЧК. Про що, власне, цей фільм і чому вирішила взятися саме за цю тему? Ну, на самом деле, чекісти там дійсно присутствують, да? Да, НКВД там є. Тема очень тяжелая. Захотіла взяти эту тему, потому что она очень мало была освещена, в принципе, другими СМИ и краеведами нашими. Кое-что есть, кое-какая информация. Но на самом деле в Запорожье и в области много достаточно семей, фамилий, династий, которые достойны того, чтобы осветить их историю. Кто такой Ісаак Рогачевський? Ісаак Рогачевський – это первый директор комбината «Запорожсталь». Ну, а, власне, чому його історія була такою драматичною, що лягла в основу фільму? Дело в том, что он был назначен на то время вышестоящим руководством, собственно, поэтому он и назывался красным директором. Но затем он попал под пресс режима, репрессии сталинские. А из-за чего он попал? Ну, если человек хорошо, достойно работает, никаких претензий по работе нет, возможно, были какие-то другие первопричины? Да, были другие причины. Он давал прекрасные результаты, но в конечном итоге получилось так, что он поехал в командировку под руководством человека, который, собственно, и мешал Иосифу Сталину. Як відбувалася робота над цим фільмом? Я так розумію, що більшість матеріалів все ж таки є архівними. Там до сьогоднішнього дня там якихось спікерів, з якими можна було поспілкуватися саме на цю тему, ну, мабуть, важко було знайти. Ну, у нас в Україні, в Запорізькій області точно було дуже трудно знайти. Ходить слушок, що, мабуть, кілька інтерв'ю бралось за пределами України. Да, на самом деле родственники Ісаака Рогачевського в Запорожье не проживают. Его родственники живут сейчас в США, в Бельгии, а также в России. Тобто в командировку ездили в США, Бельгию, Россию? Ну, не то чтобы командировку, просто через коллег. Спецкоры поработали. Да, да, работали спецкоры. И что цікавого рассказали сами родичи Рогачевського? Чи знають вони подробиці цієї справи? Да, на самом деле они даже, можно сказать, вносили некоторые коррективы в сценарий, потому что, ну, как оказывается, не везде написаны достоверные вещи. Поэтому, конечно, они и много деталей привнесли. Ну, ходить слушок, була вже прем'єра цього фільму. Ми на ній, шкода, не побували, зате маємо анонс. Давайте подивимося разом і розкажемо після того, коли саме на нашому каналі можна буде ознайомитися із цією стрічкою. Прем'єра на ТВ5. До Дня металургів та гірників. Ключова особа індустріалізації Запоріжжя. Він був красним директором заводу «Запорожсталь». Поки партія не вирішила по-іншому. Під'їхав чорний воронок, дідушку вивезли. Абсурдні звинувачення та знущання. Були до того стану, що людина втрачала свідомість. Переслідування родини. Був страх за те, що все може повторитися. За те, що він хотів зробити свій завод і своє місто кращими. Документальний фільм про першого директора «Запоріжсталі». Ісаак Рогачевський. Справа червоного директора. П'ятниця, 15 липня, 21:15. Я все-таки, вот, судя даже по анонсу, я все-таки не понял. Из-за самого Ісаака Рогачевського была репрессия на него и его убили, либо же из-за приближенных его особ? Можно сказать, что он оказался просто не в то время, не в том месте, потому что он поехал в командировку под руководством Юрия Пятакова. Это был заместитель на тот момент народного комиссара по промышленности. Угу. Вот. И именно этот заместитель, он, в фильме раскрывается тема, как и почему он перешел дорогу Сталину.
Вот. И, собственно, поэтому Рогачевский тоже, он был обвинен в шпионаже из-за того только, что он съездил в Германию в командировку под руководством. От, в анонсі навіть ми побачили, що окрім архівних матеріалів, ще й була постановочна частина цього фільму. Хто допомагав? Очень сильно помог театр юного зрителя. И с актерами нам очень повезло. Они оказались похожи на наших героев. Вот. И вообще вся команда, ребята отыграли замечательно, просто отлично. Не было никаких заминок ни по организации, ни по игре. Вот, ну, ні к чому придратися, просто супер. І коли глядачі нашого каналу зможуть подивитися цей фільм в нашому ефірі? Этот фильм будет сегодня в 21:15, а также будет еще повтор, по-моему, 20 числа, но я думаю, это будет еще анонсироваться. Ну що ж, стежте за анонсами нашого каналу. Сьогодні разом з нами прокидалася Ксенія Нікітіна, автор фільму про Ісаака Рогачевського. Документальна стрічка із циклу «Легенди», яка сьогодні буде в нашому ефірі.